громадянства. Всі ви знаєте про протестні акції, які відбулися в Україні взимку 13-14 року. Вони стали найчисельнішим соціальним спротивом в історії України. І, звичайно, пам'ять про ці події повинна залишатися в історії України, в пам'яті поколінь прийдешніх. По-перше, тому що в історії України ще не було силового розгону певних демонстрацій і протестних акцій, а по-друге, не було ще такої консолідації, таких багаточисельних акцій. З метою збереження пам'яті про події Майдану започатковано програму, проєкт «Пам'ять про Майдан». Цей проєкт започаткований Інститутом національної пам'яті, і до нього залучаються не тільки працівники Інституту національної пам'яті, але і робочі групи в регіонах. Практично в усіх областях України створені такі групи по запису пам'яті спогадів учасників Майдану. Станом на червень 2015 року записано вже 149 аудіоінтерв'ю і 159 відеоматеріалів. Окремі фрагменти інтерв'ю розміщуються в інтернет-просторі. На першому етапі реалізації проєкту, це було в березні-квітні 2014 року, коли ще дуже багато учасників протестної акції перебували безпосередньо на Майдані, ще вони звідти не поїхали, збори інтерв'ю відбувалися власне там, на Майдані, і для запису цих інтерв'ю залучали тільки працівників Інституту пам'яті. А потім уже з літа 2014 року розпочалися записи інтерв'ю в відеоформаті і шукали вже учасників Майдану по Києву, Київській області за місцем проживання, місцем роботи. А пізніше, вже на третьому етапі, який розпочався десь з квітня 2015 року, були створені робочі групи в регіонах. Крім того, зараз намагаються зібрати свідчення не тільки учасників Майдану, які стояли по цей бік барикад, але і опонентів Майдану. Проблема полягає тільки в тому, що опоненти Майдану не хочуть давати свідчення, вони бояться покарань. Але, я думаю, марно, тому що, на жаль, як бачимо, ніхто з тих, хто розганяв Майдан і причетний до цих злочинів, до вбивств, до сьогоднішнього часу не є покараним. Тому хтось втік, хтось взагалі перебуває абсолютно спокійно, особливо з тих міліціонерів, беркетовців, які брали участь в розгоні Майдану. Велика кількість людей пішли в АТО, нібито добровольцями, і таким чином вони намагаються, ну, так, змити свою вину, а мені здається, більше уникнути просто покарання. Проєкт реалізується сьогодні у співпраці з багатьма громадянськими ініціативними групами, організаціями. З липня 2014 року укладено угоду про співпрацю з громадською організацією «Фонд збереження історії Майдану». Головою цього фонду є відомий європейський дослідник радянських та пострадянських процесів Роберт Ван Ворен. Працівниками фонду також здійснюється збір спогадів про Майдан, і кінцевим результатом співпраці стане обмін записами і оприлюднення цих записів. З квітня 2015 року проєкт «Пам'ять про Майдан. Усна історія» розгорнувся і в нашому місті Кривому Розі. Я очолюю робочу групу цього проєкту, і за цей час ми зібрали 46 інтерв'ю як на радіо, аудіозаписи, так і на телебачення за сприяння нашої державної телерадіокомпанії «Криворіжжя». Ми намагаємося до листопада, а можливо трошки пізніше, завершити цю роботу і передати всі матеріали в Інститут національної пам'яті. В процесі спілкування з учасниками Майдану, в процесі дослідження перед нами виникло таке питання, яким чином усні історії відображають індивідуальну пам'ять, а яким чином колективну? Чи є ці процеси пов'язаними? І в даній доповіді я пропоную вам результати свого дослідження співвіднесеності колективної індивідуальної пам'яті. Центральними поняттями нашого дослідження є поняття «колективна свідомість», «індивідуальна свідомість» і «колективна індивідуальна пам'ять». Перші два поняття «свідомість» «колективна-індивідуальна» є більш дослідженими і не викликають особливих суперечок. Та колективна свідомість, як правило, визначається як духовна єдність суспільства, яка не є простою сумою індивідуальних свідомостей, існує незалежно від них у вигляді соціальних факторів, звичаїв, моралі, права, традиції і так далі, що надає сильний вплив на індивідуальну свідомість. Колективна
несвідомі створює моральне суспільне середовище, що змушує людей приймати способи дії мислення, поширені в даному суспільстві. Індивідуальна свідомість – це духовний світ кожної особистості, і в індивідуальній свідомості відбуваються суспільні ідеї, цілі, ідеали, знання, вірування і таке інше. Звичайна свідомість є відображенням суспільного буття індивідів і завжди знаходить свій вияв у суспільній формі. Кожен індивід формує свою свідомість через освоєння суспільної свідомості. Що стосується понять індивідуальна і колективна пам'ять, тут не все так просто, і ці поняття ще не є такими усталеними, можливо, в науковому дискурсі. Ну, нагадаємо, що взагалі поняття колективна пам'ять індивідуальна введено було в першій половині 20-го століття відомим французьким філософом німецького походження Морісом Хальваксом. Він змістив фокус уваги істориків з поняття минуле на поняття пам'ять або колективна пам'ять, враховуючи, що про минуле ми нічого не знаємо, а тільки наближаємося до його осягнення. В цій роботі «Соціальні рамки пам'яті» автор проводить думку про те, що індивідуальне насправді соціальне і міститься у сфері громадянської відповідальності. Індивідуальне повинно регулюватися методами соціальної інженерії, перетворюватися в процесі соціальних практик. Тобто пам'ять індивідів і груп соціально детермінована. Хальвакс підкреслював, як правило, я згадую про щось, тому що мене до цього спонукають інші, що їхня пам'ять допомагає моїй пам'яті, а моя пам'ять спирається на їхню пам'ять. У цьому смислі виходить, що існує колективна пам'ять і індивідуальні рамки пам'яті, і наше індивідуальне мислення здатне до спогадів остільки, оскільки воно замкнене в цих рамках і бере участь в цій пам'яті. Поняття колективна або групова пам'ять дійсно не є ще звичним. Проте ми приймаємо, що спогади можуть відбуватися і вибудовуватися навколо певної людини, що розглядає їх зі своєї власної точки зору, або розподілятися по спільноті, будучи її певними відображеннями. Тобто індивіду фактично властиві два типи пам'яті. Залежно від того, співвідноситься він з однією або з іншою, він може займати дві протилежні позиції. З одного боку, його спогади вписуються в рамки його особистості, його особистого життя, особистого досвіду, а з іншого, в деякі моменти він поводиться як член групи, відтворюючи в пам'яті і підтримуючи безособові спогади тією мірою, якою вони торкаються його групи. Ці пам'яті нібито проникають одна в одну, і індивідуальна пам'ять може спиратися на колективне. В ході наших досліджень ми спостерігали, що індивідуальна пам'ять йде власним шляхом, а колективна пам'ять зосереджується навколо індивідуальних, зберігаючи їх відмінності. Таким чином, індивідуальна пам'ять не зовсім ізольована, закрита, адже щоб відновити деякі події минулого, людина звертається до чужих спогадів. Функціонування індивідуальної пам'яті неможливе без опертя на існуючі поза нею встановлені суспільством так звані опорні пункти, певні поворотні події. У той же час ми пам'ятаємо тільки те, що бачили, відчували самі. Індивідуальна пам'ять не змішується з колективною і має свої вузькі рамки. Наші респонденти, наприклад, читаючи або слухаючи записи інтерв'ю інших учасників Майдану, пригадували певну подію, про яку вони в силу тих чи інших причин могли призабути. Тобто необхідно розрізняти таку індивідуальну автобіографічну пам'ять та зовнішню соціальну історичну пам'ять. Перше використовує друге, адже історія нашого життя все ж є частиною загальної історії, яка більш систематична, ніж індивідуальна. Можна ще підкреслити, що історичні події є допоміжними засобами нашої пам'яті. І от ті події і дати, вони лише зовнішні знаки, до яких людина звертається все-таки в рамках свого «я». Причому наша пам'ять звертається тільки до історії дійсно прожитої. Події Майдану, війну, національні свята можна розглядати в цьому сенсі з двох точок зору. По-перше, як унікальні факти, що змінюють життя великих груп, а по-друге, як серію кадрів, які нібито проходять крізь індивідуальну свідомість. Для того, щоб доторкнутися до історичної реальності, яка стоїть за цими кадрами, людина повинна вийти за межі свого «я» і усвідомити точку зору групи, зрозуміти, як той чи інший факт історичний, подія, проникли в сферу національних інтересів і стала пам'ятною датою. Причому історичні загальні поняття відіграють другорядну роль, адже існує автономна особиста
пам'ять, а колективні спогади накладаються на спогади індивідуальні. Необхідно підкреслити ще одне, як ці події вплинули на молодь, як особливу групу, яка приймала найактивнішу участь в Революції Гідності. Такі події відбуваються не часто, звичайно, і тим не менше вони от, власне, і дають от ту точку опиття для кожної людини. Як правило, нація, національна історія, вона далека від індивіда для того, щоб він вважав історію своєї країни чимось, окрім дуже широкого такого контексту, з яким перетинається тільки в деяких точках. Проте в результаті потрясінь соціального середовища, які переживала і переживає Україна сьогодні, перед молоддю відкрилося вікно цього вузького свого життя, в якому вона перебувала. І от такі сплески політичного національного життя породжує молоді враження, нібито вона відкриває якусь невідому землю для себе і стає реальним учасником історичних подій. А майже через 2 роки після Майдану молоді люди більш усвідомлено сьогодні беруть участь у житті як груп, до яких вони належать, так і в житті такого широкого контексту, який можна назвати в житті українського народу в цілому. І тепер події впливають і на їх спогади. Тобто спогади значною мірою є реконструкцією минулої за допомогою даних, отриманих сьогодні. Ми можемо створювати таку певну цілісну історичну картину. Індивідуальна пам'ять збагачується дійсно з чужою допомогою, і як тільки отакі зміни вкорінюються в пам'яті людини, вони не відрізняються від інших пам'ятних подій. Після проведених інтерв'ю ми переконалися, що неможливо, щоб дві людини, які брали участь в події, дивилися на факти однаково, розповідали про них однаково через певний час. Тому фіксація спогадів про Майдан є дуже важливою, адже з часом, як бачимо, пам'ять змінюється. Крім того, історичні події розглядаються і ще й з точки зору виконання завдань, реалізації завдань, які поставали перед тією чи іншою подією. На сьогодні у нас виникли нові трагічні завдання, породжені війною, тому Майдан уже не є в фокусі уваги всього суспільства. І, власне, тому пам'ять про Майдан і фіксація цієї пам'яті є дуже важливою. Можливо, дійсно, вже на наступний день після події наша пам'ять про подію змінюється і починається якийсь інший період в житті людей. Але люди, суспільство цього не помічають і помічають тільки тоді, коли сформульовані оці нові цілі. Ну, з часом, дійсно, не тільки особисте сприйняття, а і колективна пам'ять змінюється залежно від реалізації завдань тієї чи іншої події. І оця кон'юнктура пам'яті, зміни пам'яті, вони використовуються іноді навмисно для того, щоб сприяти, можливо, ритуалізації пам'яті, застигання пам'яті, можливо, взагалі трансформації пам'яті про деякі події. Таким чином, проблеми оцінки достовірності відображення подій в колективній, індивідуальній пам'яті, в усно-історичній формі дуже складна. І пам'ять, ми знаємо, що формується в неоднорідному, такому історичному, фрагментарному середовищі. Причому вона не тільки формується, вона і деформується одночасно. І це необхідно брати до уваги, коли ми записуємо інтерв'ю, а потім аналізуємо і намагаємося їх зберігати. Дякую за увагу.